Китай та Сполучені Штати – це два світові геополітичних гіганти, але при цьому країни з абсолютно різними підходами. І тому суперники – як політичні, так і економічні. Йдеться і про війну в Україні, і про вплив на Європу, зокрема торговельний. Тож, як це відображається на їхніх відносинах і в чому вони найбільші суперники? Влада Цимбаленко. Президентські перегони у Сполучених Штатах у розпалі, хоча й до самих виборів ще 4 місяці. Та американці вже занепокоєні виявленням китайського сліду у майбутньому волевиявленні. Ми бачили докази спроб впливу і, можливо, втручання. І ми хочемо переконатися, що це буде припинено якомога швидше. Будь-яке втручання Китаю в наші вибори – це те, що ми дуже уважно розглядаємо. Це абсолютно неприйнятно для нас, тому я хотів би переконатися, що вони знову почули це повідомлення. Також додав, що США і Китай наразі дуже відверто говорять про їхні розбіжності. І США хоче уникнути конкуренції, яка вже потроху переростає в конфлікт. Адже Китай та Сполучені Штати – світові геополітичні гіганти, але при цьому з абсолютно різними підходами. Для Сполучених Штатів Америки вони сповідують ліберальну демократію, вони її просувають у світі. Зі свого боку, Китай є авторитарною країною, країною, якою править одна партія протягом вже досить тривалого часу. Дві країни відрізняються не тільки своїми політичними системами, не тільки підходами стосовно побудови їхнього суспільства, але і економічними підходами. І відносини чим далі, тим більш напружені, адже протистояння між країнами не лише геополітичне у баченні майбутнього світової політики, але й економічне. Сі Цзіньпін зробив висновок, що Китай економічно настільки зміцнився, що можна було кинути виклик Сполученим Штатам. Що Китай вже міг конвертувати свою економічну могутність в геополітичний статус, в статус іншого паралельного альтернативного центру впливу в міжнародних відносинах, фактично в другий центр впливу. А тут ще й Росія часів Путіна почала демонструвати свої геополітичні амбіції. І Китай підтримує російський військово-промисловий комплекс у війні проти України. Публічно Піднебесна нібито зберігає нейтралітет, але Пекін постачає агресорці зброю та мікроелектроніку для виробництва ракет і дронів, підкреслюючи, що це товари подвійного призначення. У той час, як Сполучені Штати виділяють Україні десятки мільйонів на оборонні пакети, аби ми мали змогу збивати це вбивче залізяча. І питання цієї війни настільки принципове, що стало темою для обговорення як для лідерів держав Байдена і Сі у Сан-Франциско, так і під час візиту Блінкена до Китаю. Візит Блінкена, він, по ідеї, не мав би приносити якихось очевидних результатів чи якихось підписання якихось документів, тому що він відбувався в рамках цих постійних контактів між двома країнами. Але при тому очевидно, що Блінкен мав донести ті питання, які хвилюють Сполучені Штати Америки в контексті їхнього різного бачення, і, зокрема, те, що стосується російської агресії проти України. Після зустрічі Блінкена та Сі китайський лідер вирушив у турне Європою. І цей регіон для світових гігантів є ще одним полем геополітичної битви. Адже кожен має свій вплив та інтереси у регіоні. Сполучені Штати Америки мають більший вплив на сьогоднішній день в політичному оборонному сенсі. Китай зараз і саме от інструментів тиску. Китай більше в торговельно-економічному плані як конкурент торговельно-економічний, і плюс рівень торгівлі надзвичайно високий між Європейським Союзом та Китаєм. Зокрема, під час останнього турне лідер Китаю відвідав Сербію та Угорщину. Там питання піднімали економічні. Сербія та Угорщина на сьогоднішній день для Китаю є точками входу в Європейський Союз, в Європу, Європейський Союз. З Сербією, яка тільки є кандидатом до Європейського Союзу на вступ до ЄС, було укладено угоду про зону вільної торгівлі. Відвідував і Париж. З лідером Франції Сі наводить контакти недаремно, адже очільники країн мають персональну симпатію. А ще обидва хочуть бачити Європейський Союз більш самостійним від США. Зокрема, у Франції піднімалося питання зовнішньої торгівлі, адже це для Китаю тема головна, бо США нині лідирують. Китай своєю економікою намагається просувати власну геополітику.
політику. Туди, де з'являються китайські товари, китайські інвестиції, рано чи пізно приходять китайський вплив, китайські політики. Те, що Китай трохи втрачає свою роль в Європі і навпаки цю роль здобуває США, заповнює цей торгівельний вакуум. Це є позитивом. Це просто вказує на те, що система таборування працює. Тому нині відносини Україн напружені, утім діалог між ними триває. США і Китайська Народна Республіка живуть в умовах нової холодної війни. А правила холодної війни такі, що ти маєш підкупом або просто торгівлею, політичним впливом, безпековим впливом збирати довкола себе табір. Табір або альянс, або групу партнерів. І тому спроби Китаю зараз загравати з європейцями направлені не лише на те, щоб заробити, але й на те, щоб вибити з-під Сполучених Штатів цих повноцінних союзників, щоб зробити їх альянс менш вірогідним, щоб зробити їх альянс менш продуктивним. Це одна з важливих цілей Китаю. Поки ж країни продовжують діалог між собою, не полишаючи кожен амбіцій стати безсумнівним геополітичним лідером. І продовження діалогу важливе, кажуть експерти, адже поки триває він, відкритого конфлікту не буде. Влада Цимбаленко, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».